Воно ж не лапаєш кожен день ці батареї. Ну, 20 вже включили. Ну, включили, а от опять, ну, день-два погоріло, опять нема. Надія Селезньова мешкає у будинку номер 188/10 на вулиці Полтавський шлях. Говорить, за графіком у її будинку дати тепло мали 10 днів тому. Нині батареї вдома холодні. Вони ж правильно, спочатку чуть-чуть, а потім вже, а тепер вже опять. Ну, вони там говорили, що аварію вони ліквідують 28-го числа. Ну, ковирялися сьогодні. Поряд з цією багатоповерхівкою працюють комунальники з харківських теплових мереж. Коментувати на камеру вони відмовляються. Пояснюють, тут шукають дефект на трубопроводі. Це усе не проблема. Головне – знайти. Як знайдемо, одразу зробимо. Через цю аварію немає опалення у 4 будинках на Полтавському шляху. Це 9-поверхівки номер 188, 188/10, /11 та /12. Про це телефоном розповіла речниця теплових мереж Тетяна Чуйкова. Коли повернуть тепло до будинків, вона не каже. О 4-й дня на карті звернень до міської диспетчерської служби майже 1300 заявок про відсутність опалення у будинках. За розпорядженням міського голови Геннадія Кернеса, опалювальний сезон у Харкові розпочався 15 жовтня. За 2 дні на сесії міської ради директор харківських теплових мереж Сергій Андрієв казав, завершити підключення міста до тепла мають до 29 жовтня. На сьогодні за рахунок системи централізованого теплопостачання у Харкові усі об'єкти можна вмикати. І ми вмикаємо. Єдине, чому ми не сильно поспішаємо, це тому, що на вулиці плюсова температура. Ми якби усе розуміємо, але технологічний процес на пуск тепла дає 2 тижні. Ми нікуди не дінемось. Та не зверталися, ми ж ждемо. Світлана Стеценко, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.